Вітаю всіх, це «Вартові столиці». Мене звати Максим Прокопенко. Ми починаємо вирішувати ваші проблеми. Спускатись та підніматись сходами на 16-й поверх – задоволення досить сумнівне. Ну, погодьтеся, особливо якщо на руках у вас маленька дитина або ви людина похилого віку. Мешканці багатоповерхівки на Квітневому провулку 8 попросили нас з'ясувати, коли відремонтують їхні підйомники. За роботу взялася Севінч Салманли. Так, це наш вантажний ліфт. Він піднімається тільки з першого поверху. Освітлення тут дуже погане. Завжди. Або одна лампочка, або я навіть не знаю, скільки ват в ній. Бо дуже темно. Катерина живе на 6-му поверсі. Каже, аби ліфт зрушив з місця, треба докласти неабияких зусиль. Ми завжди дуже сильно давимо на цю кнопку, і скільки разів я просила її замінити. Ну, бачите самі, яка панель, то її вже треба давно міняти. Якщо піднятися на 6-й поверх вантажним ліфтом нам вдалося, то спуститися на 1-й ми не можемо. Зараз закриються двері, і я можу продемонструвати, що вантажний ліфт у нас не викликається. Місцеві розповідають, підйомники у 16-поверхівці виходять з ладу регулярно. Тож дорога додому для багатьох нелегке завдання. Був у нас інцидент, коли треба було людині із серцевим нападом підніматися на 14-й поверх. І таке у нас було. Із стульчиком, потихеньку, з корвалолом, отак от десь година, трохи більше, людина піднімалася на 14-й поверх після лікарні. Ремонтні бригади у будинку – часті гості, але користі з цього мало. Звертались і на диспетчерську службу Подольського району, і на 1551, і безпосередньо в мастер-ліфт, який обслуговує. Ну, вони кажуть, що ліфти старі, деталей дуже мало, і замінити їх. Вони заміняють, вони ламаються. Большой лифт идет только на подъем с грохотом. Маленький буквально неделю сделали. Шум был ужасный, что в квартире. И там не только страшно в него садиться, спускаться или подниматься. Просто страшно слушать, как он едет вообще. Грохот, скрегот, такое ужасное, что творится. У другому під'їзді ситуація не краща. Лариса змушена підніматись на 10-й поверх пішки. Большой у нас работает только с 1-го этажа вызывается и очень часто стоит на 11-м этаже. Пока туда не поднимешься, он будет там стоять, как говорится. Вот. Маленький часто ломается. Мы боимся на нем ездить, потому что он очень часто застревает. Мешканці будинку постійно звертаються у різні інстанції з проханням зробити капітальний ремонт підйомників. Та конкретної відповіді досі не отримали. Від нашого КП «Мостицький» так само прийшла відповідь, що буде передбачено в пропозиціях необхідність виконання робіт. Тобто ніхто нам не відповів, що ви включені в якийсь перелік, там чекаєте з такого-то по такий-то період. Просто дуже так все, знаєте, абстрактно. Катерина розповідає, що її номер телефону комунальники вже знають на пам'ять. Буває, не відповідають. Тож ми телефонуємо з іншого номера. Скажіть, будь ласка, як нам дізнатися, чи стоїмо ми у черзі на програмі модернізації та капітального ремонту ліфтів? Так. Так, а Да. якісь... Розпорядження номер 521, 521. 30.03.2020 года. В этом распоряжении вы есть в списке. Другие так стоите на черзі. У керуючій компанії розповіли, що ліфти вже обстежили і наразі готується проектна документація, а роботи розпочнуть протягом найближчих місяців. От вони почнуть, я думаю, що з січня місяця, тому що вони сказали, що скоріше всього, що з січня місячного розпочнуться роботи по заміні ліфтів. Вартові столиці триматимуть ситуацію на контролі. Севінч Салманли і Вартові столиці. Новий асфальт, зелені газони і сучасні велодоріжки. На проспекті Степана Бандери нарешті закінчується капітальний ремонт. Як виглядають вже відремонтовані ділянки і головне, як кияни реагують на результати робіт після довгих заторів, дивіться далі у сюжеті. Капітальний ремонт проспекту Степана Бандери вже виходить на фінішну пряму. Ми закінчили перший слой. Зараз іде підготовка до другого шару.
Вночі і вдень робиться підготовка, вночі в основному кладеться асфальт, поки немає движення. Взагалі ми йдемо наче по графіку, погода поки дозволяє. Ремонт проспекту триває з 2019 року. Кілька тижнів тому об'єкт проінспектував Віталій Кличко. Великий обсяг робіт зараз на проспекті Бандери повинні ще зробити. І ми продовжимо по проспекту Бандери роботи, які закінчаться в наступному році. Водії реагують по-різному. Це, мабуть, іздівательство більше. Краще, щоб відремонтували, чи все ж таки Лучше пусть ремонтують, але робити це, мабуть, ночі на вихідних. приходиться терпіти, але це на покращення. Покращення відчують не лише водії, а й велосипедисти. От основна частина дороги зроблена дорога, зроблені тротуари, зроблені велодоріжки, які користуються дуже великою популярністю. Чесно кажучи, навіть не думав. Велосипедисти вже оцінили нову доріжку. Сейчас лучше сделали дороги, сами дороги, нормально. Я помню, тут ездил по этим дорогам, страшно, ну, в смысле, трясло всего, весь велосипед, а сейчас хорошо. Окрім асфальту і бетону, вздовж відремонтованого проспекту Бандери висадили нові дерева. Ми проходимо, ви бачите, це висаджені ясень, це по цю сторону проспекту, з того боку висаджений платан. Дерево висаджено в гарну лунку, зроблена лунка, вона ще не закривалася, ця лунка, бо зараз ми ще проводимо полив. Зимою вона закриється, одна сторона буде ясень, друга сторона буде платан. Кияни нову зелень помічають одразу. Дуже добре ставимося до того, щоб в місті висаджують нові дерева. Нам дуже подобається. Хочемо, щоб місто було зеленим. Більше дерев значить комфорт. Як ми знаємо навіть з біології, те, що рослини виділяють кисень, це звичайно класно. Ти якби чувствуєш себе більше якось з природою, а не як зараз йдеш і бетонні стіни. Зелені газони, які пошкодили під час ремонту, вже відновили. Відновлений газон з обох сторін, від Московського мосту до Петрівки, між тротуаром і дорогою і за тротуаром. І сторона, яка від оболоні, повністю відновлений газон аж до озера Вербне. Як мінімум краса, як максимум кисень. Хлопці, яких ми зустріли на проспекті, на питання про дерева реагують з ентузіазмом. Добре для екосистеми, напевно. Як мінімум це красиво. Не портиться вид. Не, даже не в том, что красиво. Без зелени, без цветов, без деревьев, без травы человечество просто не сможет жить. Оно впитывает что-то там в себя, я не знаю, как это правильно сказать, и отдает кислород нам. По-моему, это работает так. То есть без этого просто человечество не сможет жить. Вже висадили 100 дерев і планують досадити ще 100. 50 з одної сторони, 50 з другої. Ми будемо досаджувати ще дерева. Якщо нам дозволять погодні умови, то ми в цьому році, а ні, то навесні ми будемо досаджувати ще 100 дерев. Другий етап капітального ремонту проспекту Бандери планують закінчити вже 20 листопада. А роботи із газонами та деревами будуть залежати від погоди. Уляна Лотоцька, Вартові столиці. Не бажають встановлювати контейнери побутового сміття мешканці елітного приватного сектора на Печерську. Начебто баки недорогі і тариф на вивезення сміття смішний. Однак договори уклали менше 10% власників розкішних та мажорних будинків. Уявляєте, так? Мешканцям байдуже. А от комунальники бідкаються. В нашій практиці це перший раз. Наталя Поробоча з'ясувала, чим зарадити цій проблемі. Сміттєва колізія на елітному Печерську. 988 домогосподарств, але договори на вивезення побутових відходів заключили за півроку лише 83 домогосподарства. Сміття по сусідах. Поздно вечором, ночі, от сюди викидають мішки. Спеціальні контейнери сиротливо чекають на складі. Це неправильно, так не должно бути. Рішення є несподіване. Оце сміття тут весь час? Так, ось так мешканці приватного сектору Печерського району користуються послугою з вивезення побутових відходів. Таку ситуацію ми тут спостерігаємо практично щоденно. Наразі тільки 9 година ранку і вже купа сміття. А що буде день? Будемо бачити, що по обіді і ввечері. Зазвичай буває дуже багатсько. Наскільки? Разів 5-10 більше буває. Це побутові відходи мешканців розкішних помешкань Печерська. Замість того, щоб замовити недорогу і зручну послугу з вивезення сміття, вони викидають його просто на вулицю. Наразі, за даними Печерської адміністрації, які нам були надані,
На території даного приватного сектору знаходиться 988 домогосподарств, але договори на вивезення побутових відходів заключили за півроку лише 83 домогосподарства. За сміттям комунальники приїжджають щосуботи. Поруч із подвір'ями на них уже чекають зелені контейнери, заповнені за тиждень. Баки по 120 та 240 літрів. КП «Київкомунсервіс» надасть їх безкоштовно. Подекуди поруч із контейнерами кілька об'ємних пакетів. Привіт від недисциплінованих сусідів. А ці мішки ви не забираєте? Нет, тут спорный вопрос. Одна людина платить за вывоз тоже за контейнер, а соседи просто подкидывают. Людмила Іванівна та її сусіди організовані. Відколи уклали договори, не переймаються тим, куди подіти сміття. Нас обслуговують вчасно, так, добре. Значить, ми заплатили з кожної людини 37 гривень за місяць, і все нас вивозять, все, що там треба. Замовити вивезення сміття легше, ніж шукати, куди б його підкинути, розповідають комунальники. Мешканці практично всі знають, їм кожному були роздані листівки в кожне домогосподарство, коли цей проект стартував, що вони можуть заключити такий договір і користуватися даною послугою. Оформити послугу можна у представника Київкомунсервісу в ЖЕДі або у центрі комунального сервісу. Тариф мізерний. Вартість послуги на одного мешканця коштує 37 гривень 20 копійок. В місяць мешканці отримують відповідну платіжку. Також вони цю платіжку можуть самі собі роздрукувати на сайті Центру комунального сервісу. Однак власники 900 печерських дворів, як зозулі, підкидають свої відходи сусідам. Здебільшого до висотної забудови. Привозят из приватного сектора и много. Но они привозят так, чтобы мы меньше всего видели. То есть поздно вечером, ночью вот сюда выкидывают мешки. Тож мешканці висоток платять і за себе, і за того хлопця. Это неправильно. Так не должно быть. Должны все платить. Раз мусор выносишь, значит, будь добр, заплати. Так, как и мы платим. Так мы выносим кулечек, а они выносят мешками. Правники зазначають, гривнею за підкинуте сміття покарати важко. Штрафи смішні. Адміністративне правопорушення за статтею 186 Кодексу України про адмінправопорушення. Називається ця стаття «Самоуправство». Санкція цієї статті передбачає незначний штраф від 51 гривні до 85 гривень. Дієвим способом адвокат вважає публічний розголос. Ганьби нині бояться значно більше, ніж правоохоронців. Розміщення в соцмережах даного відео або даних фотографій, а ще коли є посилання на конкретні прізвища з прив'язками до соцмереж тих винуватців, хто підкидає цей мусор, це сьогодні найбільше впливає. Звісно, комунальники до таких методів не вдаються. Просто сподіваються, що мешканці Печерська почнуть поважати себе і сусідів. А контейнери досі чекають на складі. Наталя Парубоча і вартові столиці. Друзі, я не втомлююсь нагадувати. Пишіть нам на пошту, пишіть до аккаунту в соціальній мережі Facebook. Шукайте нас «Вартові столиці». Ми реально допомагаємо. Пам'ятайте, люди бідкаються, місто працює.